Півсотні хом'яків із Херсонщини прихистила жінка у Кропивницькому. Тварина залишила попередні господарі, коли тікали від російської агресії. Жінка провела цілу рятувальну операцію. Нині хом'яки у безпечному місці і потребують нових дбайливих господарів. Є з усьома у нас малишами, з трьома маленькими. Отут один хом'ячок. Сім'я, типу, папа, мама і дитинка одна. І ось тут усьо. Тут троє їх було, це їх, як, в принципі, привезла. Юлія із Кропивницького показує нам, як вона жартома називає, релоковану хом'якову ферму з Херсонщини і намагається порахувати своїх підопічних. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 і троє маленьких ще. Загалом їх 73. Навесні 22-го року Юлія вивезла цих джунгариків із селища Нововоронцовка, що на Херсонщині. Дізнавшись, що їх полишили попередні господарі, знайшла машину та вирішила врятувати тваринок. У мене була там знайома, яка тримала хом'ячків, ну, тобто вони там чи в поселі продавали, ну, тобто були хом'ячки. І потім, от, коли почалася війна, почалась уже, там почали казати, що БТРи заїжджали туди. Ну, тобто я періодично общаюсь з тими людьми, хто там, ну, до цього часу я общаюсь. Просто хто там куди повиїжджав, хто в Кривий Ріг, хто там далі, хто за границю зовсім поїхав. А в неї так, як троє дітей теж було, ну, куди ще хам'ячки. А в них там взагалі там кожний третій дім був перестрелений, ну, криш не було. Найскладніше було розселити врятованих хом'ячків. Юлія виділила для них окрему кімнату. А от клітки довелось частково купувати, частково допомогли небайдужі люди, а частково виготовили власноруч. Попри це, кільком хом'ячкам вдається регулярно тікати. Навіть під час зйомки ловимо двох утікачів. Стой. Виривається. Щоденно на догляд за такою кількістю хом'ячків Юлія витрачає кілька годин. Однак, запевняє, її це не обтяжує. Їх можна покинути. Ну, вони ж такі, ну. Нині Юлія шукає для своїх підопічних нових господарів. Головна вимога – турботливе ставлення до тваринок. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.